4 автомобілі для потреб Збройних сил України привезли з Америки. Це не перша допомога від американського благодійного фонду United Support for Ukraine, розповідає волонтер Володимир Мосейко. Багато разів вони вже нам присилали і амуніцію хлопцям, бронежилети, одежу переселенцям, ну все, що потребує зараз Україна. Таких 4 хороших джипи поїде обороняти нашу країну. Доправлятимуть джипи на передову бійці одного з підрозділів Збройних сил України. Серед них військовослужбовець з позивним Миколаєвич. Машина дуже функціональна через те, що пікап. Можна хоч поранених бійців евакуювати через те, що тут такий великий. Можна розмістити будь-яке озброєння, хоч кварню під кулемет. Опять же, розвідку, БК на передову підвозити можна запросто. Довольно достатня вантажопідйомність. І об'єм достатній. Вони дуже потрібні фронту. Через такі екстремальні умови експлуатації, обстріли та таке інше, то вони часто з ладу виходять, доводиться ремонтувати. Тобто такі машини постійно потрібні. Перед відправкою на передову джипи завантажують гуманітарною допомогою. Нам, крім автомобілів, дають, як ви бачите, спальники, каремати, продуктові набори та речі захисту. Ці речі дуже потрібні, тому що вони швидко намокають, якщо йдуть дощ. Треба їх сушити, прати. І у бійця не повинен бути один комплект, мінімум як два. За кермом одного з автомобілів військовослужбовець з позивним «Шустрик». У мене були і побільше машини, але, на жаль, вони не прожили стільки, скільки треба, бо дороги тяжкі, а машини нам постійно треба. Але машина крута. Ця машина, надіюсь, буде ходити багато. Машини дуже гарні, дуже відмінний стан, повний привід, дуже допоможе нашим бійцям на передовій. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.